пісня «Фортеця Бахмут» потрібна. Ну не вірю я антитілам, що вони її написали для цього, ну не можу я повірити в це. Мені здається, що я відчуваю, це моя суб'єктивна думка, в антитіл є прекрасні треки, ну відчуваю я в «Фортеці Бахмут» якийсь піздьош, ну що я з цим можу зробити? Антитіла класний крок зробили з Едом Шираном, супер. Це, блядь, топова зірка сучасності. Я чира, ну вони записали з ним трек. Але співати про фортецю Бахмут... Ти хочеш сказати те, що вони зараз не воюють, і вони не мають права про це писати? Ні, вони воювали. Я знаю, що вони воювали. Я знаю хлопців, з якими вони воювали. Вони пробили це. Навіщо ти пишеш пісню «Фортеця Бахмут» в той час, як звільняється Бахмут? Я б не написав цієї пісні, мені було б соромно писати. Я б мов, ну я спекулюю на цій темі, навіщо мені це робити?